Ювілей свого селища і найдавнішого поселення в нашій області жителі Меджибожа святкували на території фортеці. Її кам'яні мури приваблюють сюди тисячі цікавих. Історики розповідають, перша згадка про Меджибіж з'явилася в Іпатіївському літописі саме 870 років тому. Тоді він називався Межибож'я, тому що знаходився між двома річками, між Богом, а це сучасний Південний Буг, і Божком, а це сьогодні доплив Південного Бугу, Бужок. І от з того і пішла назва «Межи богами, межи людьми», і так вже 870 років існує ця фортеця. А згадувався він в зв'язку з тим, що київський князь, великий київський князь, надавав удільному князеві володіння. Це було 5 градів, тобто 5 укріплених місць, і ми от, в ході археологічних досліджень знайшли це давньоруське Межибож'я, яке було знищене потім вже в 13 столітті, але люди завжди тут жили, тут завжди була твердиня. В 14 столітті вона відбудована в камені, а в 16 столітті розбудована до сучасного периметра. Меджибіж на рубежі 16 і 17 століть – це тодішній мегаполіс, населення якого становило 12 тисяч людей. Багатонаціональне і мультирелігійне товариство успішно співіснувало тут тривалий час, маючи повноцінне міське самоврядування – магдебурзьке право. Меджибіж мав свою ратушу, це прообраз сьогоднішньої селищної ради, мав бурмістра, тобто це ніби тодішній голова об'єднаної територіальної громади Меджибіжської, але мав тоді і міський суд, і ремісничі цехи. Правом самоврядування Меджибіж користувався до 1959 року у різних формах, тобто навіть не за радянських часів, він був районним центром. А ще Меджибіж є центром світового хасидизму, адже саме тут похований один із найвеличніших духовних лідерів єврейського народу Баал Шем Тов. Це місце для хасидів, воно взагалі центр Всесвіту, не тільки землі, чи планети, чи континенту, материку. І до нього ця людина, Ізраїль Бааль Шем Тов, вона була настільки духовною, що звертаються не лише євреї, до нього з проханнями звертаються і місцеві люди, тому що ну, це є фігура універсальна, вона належить не тільки євреям, то фактично. Бог послав святих людей, щоб допомагати народу, наприклад, да? Ісус Христа теж. І потім були святої Петра, святої Ніколая, святої, багато святої. А у нас теж саме. Бог послав цей чоловік, святой, він родився вже святою. Меджибіж – це важливе село, дуже важливий центр для дуже багато євреїв, в тому числі хасида, на сьогоднішній день, які живуть по всьому світу. І це ще не все. Меджибіж залишається у центрі уваги вчених-істориків, археологів і геологів, а також краєзнавців. Тут постійно проводять різноманітні дослідження, останні з яких мають ледь не революційне значення для науки. Крім орудій, нами знайдені кості, а по костям і по стратиграфії, тобто по геологічному положенню, ми знаємо, що найбільш пізні матеріали відносяться, мають возраст 400 тисяч років. Найбільш ранні материалы имеют в настоящий момент возраст около миллиона лет. В этом году группа геологов проведет еще одно уточнение возраста, и мы очень надеемся и фактически получим дату около миллиона лет. Таким образом, эти стоянки выходят в ряд одни из самых древних и на Украине, и в Восточной Европе. Сьогодні у Меджибожі проживають трохи більше 1300 людей. Розмаїття національностей, культур і релігії залишилося у минулому. Проте селище зберігає історичну пам'ять про бурхливі століття власного становлення. А тепер містечко починає своє відродження. Навколо Меджибожа наразі згуртувалися 12 населених пунктів. І об'єднана територіальна громада вже має амбітні плани на майбутнє. Меджибіж відроджується. Тут свій відділ культури, відділ освіти. Сьогодні концерт, ви бачите, це всі аматори меджибіжські. Всі меджибіжські. Відділ культури, відділ освіти. Свій територіальний центр по догляду за престарілими. Своє ПМСД. Ми маємо все своє. Свій державний реєстрат. Ми маємо свій маленький район. Ото, що Меджибіж хотів, отаке Меджибіж був, і ми відроджується. Анна Михайловська, Олександр Горішевський з Меджибожа для інформаційного випуску.